Харків наступає Євро-2012. Стадіон «Металіст» від сьогодні і до липня збідніє на 348 глядацьких місць. Саме стільки стільців прибрали на цій західній трибуні для того, щоб на час Євро встановити тут додаткове необхідне операторське обладнання. Суперник в особі лічівця ажіотажу на трибунах не викликав. Той, хто володіє абонементом на місця, яких зараз немає, мирно розташувався поруч. Наші міста якраз в цьому місці і були. 12-й ряд. Нам сказали, сядьте поки тут, 4-й. І, ну, вроді, ще не прогнали нас. На «Шахтар» глядач, безумовно, прийде. Але чого йому чекати від «Металіста»? Харків'яни не виграють 6 матчів поспіль у чемпіонаті та Лізі Європи. І вже не мають до чого прагнути. І звільнять перед своїми болельщиками, тому що вони хочуть вийти той футбол, який ми вже привикли, і грати, і забивати багато голів. І тому сьогодні жалко, що не вийшло. Едмар обіцяв літати на полі після народження другого сина, але, як і більшість гравців, був не на висоті. На трибунах не вистачало емоційного Ярославського. На полі – дискваліфікованого Девича, травмованого Крістальдо і щасливого батька Марлоса. На 55-й хвилині гостро, але неефективно увійшов у гру Воробей. Удар головою над хрестовиною. Пас на Тайсона адресата не знайшов. Фанати, зрештою, знудилися і стали розважати себе залякуванням нечисленного гостьового сектора, відступивши тільки під тиском міліції, що оперативно з'явилася на стадіоні. Я розумію, що може бути якась вражда, але не треба опускатися, тим більше накануні такого праздника, до такого. Це не солідно просто. Пристрасті на трибунах на гру, зрештою, не вплинули. Гості до воріт доходили рідко. Таргамадзе не міг влучити у рамку, а от постріли Кожанова нейтралізовував Дишленкович. В останній день Великого посту обом командам бракувало сили для точної передачі, влучного удару, останнього торкання. У гарантованому епізоді схибив наприкінці і капітан «Металіста» Шав'єр. Непримітна нічия 0-0 запам'ятається хіба що молодому і перспективному нападнику «Металіста» Артему Радченку. Зіграв у Лізі Європи, Кубку, а тепер є і почин у чемпіонаті. Маріупольці ж довели, що вживання чорної ікри на сніданок надихає. Як мінімум, на нічию.